Міні-рекреаційна зона біля церкви. У селі Лип'яни активно облаштовують сквер біля місцевого храму. На престольне свято села у День святих Петра і Павла відбулось урочисте відкриття одного з найголовніших елементів цього парку – дитячого майданчика. Він перший у селі. Ми пообіцяли місцевим мешканцям, що ми їм подаруємо цілу таку міні-рекреаційну зону з дитячим майданчиком, з алейками, з зеленими насадженнями, для того, щоб місцеві жителі, які поки що потерпають від того всього недоброго, що є на очисних наших лип'янських, що вони б мали хоч якусь розраду і можливість погуляти своїми дітьми, якось відпочити. Сквером лип'янці опікуються гуртом. Частину грошей на його облаштування виділяє Жидичинський монастир, влада та найбайдужі мешканці. А ще цьогоріч місцева громадська організація подала проект на конкурс місцевих ініціатив у облраду і виграла його. Тож до кінця року лип'яни отримують ще 90 тисяч на благоустрій зеленої території. Дуже приємно, що вже зараз мешканці дуже завзято почали робити цей сквер. Ви вже можете побачити навіть перші результати. Безпосередньо мешканцями було облаштовано вже головну центральну клумбу. Лип'янці дитячим майданчиком задоволені. Кажуть, що робота над ним дуже згуртувала громаду. Це дуже добре, що вміють організуватися громада і зробити для себе, для своїх дітей прекрасне місце. 2,5 роки тому назад. І оце все тут, що ви бачите, це були такі корчі, це дуже класно, що такий майданчик є і що сюди діти можуть прийти. Вони мають не за комп'ютерами проводити час, бо це затягує дітей. Хочеться, щоб вони були на свіжому повітрі. Також мешканці кажуть, попереду у сквері ще багато роботи. За отримані гроші закуплять саджанці та облаштують повноцінні алеї. Навіть спробують зробити маленький ставок. А ще до кінця року планують реалізувати одну із найзатратніших робіт – встелити доріжки бруківкою.